Доброго здоров'я усім, хто у цій порі разом із телеканалом «Поділля Центр» на часі в прямому ефірі «Тема». І як і обіцяли, як анонсували, сьогодні говоримо про те, що необхідно зробити і що можливо зробити, аби наші двори не перетворювалися у суцільну парковку. Власне, сьогодні про це говоримо із фахівцями, людьми, які відповідальні за ці питання. Знайомтеся, Валентин Віталійович Білянський, начальник управління превентивної роботи Головного управління поліції в Хмельницькій області, Ігор Сергійович Юрчак, тимчасово виконуючий обов'язки командира батальйону управління патрульної поліції міста Хмельницького, та Олександр Петрович Ковальчук, начальник відділу з організації безпеки дорожнього руху управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради. На жаль, це не всі гості, яких ми запрошували. Я зазначу, що на четвертому стільці мав би сидіти Михайло Михайлович Кривак, секретар міської ради та голова адміністративної комісії Хмельницької міської ради та секретар міської ради. Спочатку пан Михайло погодився прийти до нас на ефір, аби поговорити на досить актуальну тему, досить болючу для багатьох мешканців обласного центру. Проте, мабуть, дізнавшись, що за весь минулий рік і за 3 місяці цього року жодного адміністративного штрафу, пов'язаного із неправильно припаркованими автомобілями, які порушують правила благоустрою міста, до нас він не прийшов. Можливо, є для нього, в нього і інші причини, не знаємо. Почуємо, можливо, в коментарях. Отже, насамперед, я попрошу шановних представників поліції все-таки сказати, які є правила паркування у дворах житлових будинків, ті, які в компетенції все-таки поліції? За чим слідкуєте ви? Які штрафи маєте право накладати? Взагалі-то порушення правил зупинки учасниками дорожнього руху в дворовій території здійснюється на загальних підставах, які відносяться до розділу 15.9, 15.10, а також введений спеціальний інший розділ 26-й – рух у житловій зоні. Там є перелік порушень, за які є передбачена відповідальність, такі, наприклад, як стоянка транспортних засобів поза спеціально відведеними місцями і таке їх розташування, яке утруднює рух пішоходів. А також ці загальні... Тобто не можна паркуватися на тротуарах, так? Чи можна? Ну, не зовсім правильно. Якщо для цього є відповідний прохід 2 метри, і це дозволено знаками, то це дозволено. Тобто, якщо широкий тротуар в дворі, так, то автомобіль має право перепаркуватися безпосередньо. Якщо для проходу громадян є 2 метри, то будь ласка. Біля краю проїзної частини. Так. І взагалі хотів би додати, ще колего доповнити, що також заборонена стоянка з працюючим двигуном. От, крім цього, рух вантажних автомобілів, тракторів, от, і навчальна їзда. Це те, що заборонено безпосередньо в житловій та пішохідній зоні. Скажіть, будь ласка, якщо говорити про паркування на тротуарі, на газоні, який за це є штраф? Це є порушенням чи ні? Так, це є порушення. Відповідальність за дані правопорушення передбачені статтею 122 частини 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення і стягнення у вигляді штрафу в розмірі 255 гривень. А якщо суттєво перешкоджає іншим учасникам дорожнього руху, то тоді штраф 510 гривень. Скажіть, будь ласка, за загородження входу до житлового будинку, до під'їзду, ми можемо побачити інколи і 2, і 3, і навіть 4 автівки безпосередньо перед вхідними дверима до під'їзду. Це можна робити чи ні? І чи це є правопорушення? І який за нього штраф? Це те, що тільки що колега сказав, частина перша статті 122 правил дорожнього руху передбачає крайнє 255 або 510 гривень. Тобто це тільки що те, що було озвучено, це тобто і включає це в себе штрафи, порушення правил стоянки, парковки і так далі. Якщо ми говоримо про паркування в дворі на короткий час, на короткий термін, та ночівля транспортного засобу під вікнами квартир, ці правила регулюються одним і тим ж, ці норми, це одне і те саме стоянка правило? Стоянка – це і є, тривале стояння. Що стоянка, можна, що за, що зась? Однаково. Однаково, так. Однаково заборонено? Різниці. Так. Немає різниці, чи на 20 хвилин, чи на ніч залишити, як ви говорите. Відповідальність за то однаково.
В нас є коментар представників Міністерства надзвичайних ситуацій. Що вони говорять про паркування у дворах? Давайте послухаємо їх, а далі продовжимо. Нагадую телеглядачам, що ми працюємо для вас, працюємо у прямому ефірі. Телефон для зв'язку незмінний 61 90 60. Хочемо почути ваші міркування. Отже, обдумуйте запитання, дзвоніть до нас. Для недопущення пожеж і інших надзвичайних ситуацій з автомобільним транспортом передбачено ряд вимог, які необхідно дотримуватися водіям автомобільного транспорту, а у разі їх виникнення не допустити нанесення шкоди майну, життю і здоров'ю мешканців житлових будинків, які розташовані поруч. Відповідно нормативних актів передбачається певна відстань від житлових будинків, від промислових об'єктів, від об'єктів з масовим перебуванням людей. В залежності від типу будинка така відстань передбачається від 6 до 9 метрів. Крім того, забороняється встановлювати автотранспортні засоби біля труб газових, біля автозаправочних станцій, біля складів з легкозаймистими, горючими, паливно-мастильними матеріалами тощо. У зв'язку з діючою нормативною базою така відповідальність є, але її розміри передбачені лише від 17 до 102 гривень. Тобто незначний. Розміри штрафів за порушення правил пожежної безпеки останнім часом не переглядалися, і в них встановлено такий розмір, який, ми розуміємо, не може впливати суттєво на вжиття заходів щодо недопущення таких порушень. Олександре Петровичу, хочу запитати вас, прокоментувати. Ми побачили картинку, відео, автомобілі припарковані безпосередньо біля входу в під'їзд, ті крани газові. Чи має право міська влада впливати якимось чином і можливості впливати на порушників тих самих правил пожежної безпеки? Міська влада свого часу затвердила правила благоустрою території міста. Одним із розділів цих правил передбачено обмеження, заборона для водіїв транспортних засобів. По суті, ці правила дублюють і вимоги правил дорожнього руху, також забороняється паркування транспортних засобів на тротуарах ближче 5 метрів від контейнерних майданчиків, те, що і правилами передбачено. Тут ще зазначено, що не можна мити автомобілі ні в дворах, ні на газонах, ні біля річок, в парках, скверах, і в інших місцях. Хто мав би складати протоколи, накладати штрафи на тих людей, які порушують ці правила? Є відповідне рішення міської ради, вірніше, виконкому міської ради, яким там затверджений певний перелік осіб посадових, які мають право складати протоколи за порушення, які йдуть з цих правил благоустрою. Тобто будь-який пункт правил благоустрою, якщо порушується, це стаття 152 Кодексу про адміністративне правопорушення. І десь, мабуть, більше 100 посадових осіб в різних організаціях. Це інспекція з благоустрою, це управління житлово-комунального господарства, всі житлово-комунальні, житлово-експлуатаційні контори, комунальні підприємства. От в мене є навіть, я взяв це з собою, це рішення. Там в кожному ЖЕКу від 7 до 9 посадових осіб, які мали би слідкувати за тим, вони мають право скласти адмінпротокол і потім направити його на розгляд адміністративної комісії. Дякую за відповідь. Нагадаю, що в нас є, ми працюємо в прямому ефірі 61 90 60. У нас є телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Ставте своє запитання.
сковороды 46 потом, тут, значит, в доме магазин, проезжая дорога тоже постоянно. Вот, вот. Обратите тоже на это внимание, да? Можна ще раз повторити спочатку запитання? Алло? Зірвався. Загорожені магазини. Чи має право, власне, поліція евакуювати такий транспортний засіб, який перешкоджає руху громадян і суттєво загороджує проїзд? Так. Так, звичайно, якщо є суттєве перешкоджання іншим учасникам дорожнього руху, ми маємо право, згідно статті 265 з позначкою 2 Кодексу України про адмінправопорушення, маємо право евакуювати. Але нам для цього потрібно, як мінімум, пояснення двох учасників дорожнього руху, яким створена перешкода. Угу. Тобто обов'язково потрібно, щоб ті люди, кому заважають, надали письмові пояснення. Чи звертаються до вас мешканці будинків з тим, що їм перешкоджають чи заважають автомобілі в дворах? Чи наші люди настільки терпимі, що це не є, скажімо, однією з, скажімо, статей звернень до вас? Якщо звертається, то тільки в дуже критичних випадках, коли дійсно людина не може виїхати, але частіше звертається, коли на вулицях. Тобто повідомлення приходить, коли на вулицях, наприклад, там зупинився і вийшов в магазин чи в інше місце, виходить і транспортний засіб інший перекрив йому дорогу. Тобто в таких випадках ми викликаємо евакуатор і евакуюємо транспортні засоби. З початку року таких евакуацій близько 25 до 30 евакуацій. Дякую за відповідь. Нагадаю, працюємо в прямому ефірі 61 90 60. Слухаємо вас. Ставте своє запитання. Хотіла запитати. От тільки що така прозвучала там фраза, що біля під'їзду, ну, наприклад, от від газової труби повинно бути там, не знаю, скільки метраж, а в нас от машини ставлять вгорі в нашому, буквально біля, в метрі від газової труби. І ще одне. От в нас біля нашого під'їзду, де всіх будинок, там ставлять машини, ну, особистий транспорт, звичайно. Але туди, коли, от, наприклад, треба викликати швидку або пожежна машина, то туди нема під'їзду, буває таке. То як це вирішити, це питання можна? Будь ласка, хоча б адресу, мікрорайон. Алло. Алло, ви можете озвучити? Курчатова 1Б. Шановні гості, хто може прокоментувати? Взагалі-то відповідальності по напрямку, якби, патрульної не передбачена зупинка біля газової труби. Немає за ту відповідальності, ми не маємо підстав для притягнення до відповідальності водія чи особи, яка припаркувала даний транспортний засіб. Є відповідальність в Міністерстві надзвичайних ситуацій, в пожежників. Чи має право у тих 100 посадовців, які в місті відповідають за складення тих адмінпротоколів, чи можуть вони звернутися? Дивіться, чи мають обов'язок звертатися? А, ну, звичайно, люди можуть звернутися, наприклад, в міську раду, виконком, або там управління житлово-комунального господарства, і на місце, наприклад, виїдуть працівники або доручать в житлово-комунальну контору, і будемо вже на місці розбиратися, звичайно. Але я вже сказав, що тут йде мова про правила благоустрою, а тут згідно правил, я вже сказав, що там це стоянка на тротуарах і стоянка ближче 5 метрів до контейнерних майданчиків. Зазначили, не може приїхати ні швидка, ні пожежна машина. Якраз про те, що перед цим говорили, що викликати патрульну поліцію. Тобто дзвонити 102 і казати, так, і будуть шановні поліціянти, в нас на Курчатова 1Б заставлений двір автівками. Будь ласка, приїдьте, евакуюйте. Заставлений двір – це коли конкретно вже стоїть в проїзді, що немає дійсно доступу ні швидкої, ні пожежного автомобіля. Крім цього, я би хотів додати, що і за порушення правил благоустрою працівниками поліції, деяка статистика, понад 200 протоколів складено за ці 3 місяці. Тобто реагуємо, можливо, не всі випадки, можливо, не всі встигаємо, чи, можливо, не всі повідомляються, проте реагуємо, працюємо в цьому напрямку. Разом з тим, скажіть, будь ласка, чи мають право, чи обов'язок, скажімо, ну, зрозуміло, не кожен, скажімо, працівник ЖЕКу може особисто
прийти там до водія, до мешканця того чи іншого будинку і сказати, будь ласка, забери свій автомобіль, він тут заважає, тому що він порушує правила благоустрою. А вже, мабуть, коли б він звернувся разом з представниками патрульної поліції до цього ж мешканця, ефективність була б більша. Чи є така? Так воно і відбувається в реальності. От, я безпосередньо не займався паркуванням транспорту в дворах, але мені нам приходиться займатися ще перекриттям дворів. Ще дуже така серйозна проблема. І не тільки дворів, проїздів. В багатьох місцях встановлюють мешканці там і блоки, і шлагбауми. І потім також виникають проблеми і в швидкої допомоги, і в пожежних автомобілів. І тоді, коли ми виїжджаємо туди на місце з бригади для того, щоб демонтувати ці перешкоди, починають якісь там виходити люди, не давати проводити ці роботи. Угу. І мені сподобалося останнім часом, особливо коли з'явилась патрульна поліція, телефонуємо 102, і буквально через декілька хвилин під'їжджає екіпаж, і всі ці питання вирішуються на місці. Нагадаю телеглядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон для зв'язку незмінний 61 90 60. В нас, чую, є ще один телефонний дзвінок. Говоріть, будь ласка. Говоріть, будь ласка, ми вас чуємо. Стоїть на дорозі. І це типа як проїзд на виїзд. Де мають стояти автомобілі? Ну, от, стоїть в дворах. Де мають стояти автомобілі? Є можливість у нас припаркуватися в місті? Ну, ви розумієте, що на сьогоднішній день це, напевно, питання актуальне для всіх міст, для всієї України в загальному. Тому що навіть двори, подвір'я старих будинків, вони розраховувалися на певну кількість автомобілів. На сьогоднішній день ми маємо зростання кількості автомобілів. Кожен член сім'ї фактично має дорослий. Член сім'ї має фактично автомобіль. Або мінімум це два автомобілі, один-два автомобілі на сім'ю. От. Тому вони просто не розраховані ні стоянки, ні інфраструктура взагалі в нас до такого. От. Тобто Хмельницький має типові порушення і проблеми з паркуванням? Це таке всюди. У всіх містах спостерігається така проблема. Крім цього, більше скажу, ще, це ще відображення культури водіїв, коли вони паркують, перекривають виїзди, перекривають виходи і так далі. Це також з цим пов'язано. Відповідно, звичайно, хотілося б, щоб було достатня кількість стоянок. Хотілося б, щоб на них були достатньо, скажімо так, демократичні ціни на ці стоянки. Тому що, звичайно, строються паркінги, але вартість цих паркінгу місць і також або обслуговування за місяць досить таки пристойно, не кожен може собі це дозволити. Власне, залишати авто у дворах будинків – це наражати і себе, і сусідів на небезпеку, бо в житті все-таки може трапитися різне. Авто недарма називають все-таки транспортним засобом підвищеної небезпеки. Може трапитися і загоряння, а може і хтось із недоброзичливців підпалити автівку. Проте, які наслідки небезпеки, яку небезпеку можуть нести автівки у дворах з питань власне загорянь їх і як виходити з цих ситуацій, щоб необхідно пам'ятати водію, ми поговоримо згодом. А насамперед телефонні дзвінки 61 90 60. Слухаємо вас. Я слухаю. Говоріть, будь ласка. Да, я говорю, да. Говорю, да. Доброго здоров'я. Доброго У вас здоров'я. Є запитання до наших гостей, або ж є міркування за значною темою? Мене зовут Геннадій Петрович. Да, я живу в Дубово. Є такий закон, як ви знаєте, да? Паркувати
ввозить машину на зеленой зоне запрещено. Правильно? Так. Правильно? А теперь ваша патрульная машина, за которой я наблюдаю, она курсирует каждый день по Дубово. Почему они не обращают внимания на вот это нарушение правил? Это раз. А во-вторых, вокруг есть парковки платные. И в каждом дворе стоят куча машин. Ответьте мне, пожалуйста, чем занимается ваша полиция, которая ездит просто между домами, не наблюдая того, что есть нарушения? Дякую за запитання. Шановні представники поліції, бачите чи свідомо не бачите? Бачимо, але на даний час, згідно теперішнього законодавства, для того, щоб притягнути особу до відповідальності, має бути водій. І тобто, якщо в місті велика кількість транспортних засобів, які стоять з порушенням. І для того, щоб притягнути, нам потрібна особа. І чекати невідомо який проміжок часу – це якби проблема і нераціонально. Планується введення автофіксації, тобто нам потрібно буде просто зафіксувати за допомогою фото-відеофіксації, і відповідальність буде нести власник. Я думаю, що це тобто, так як за кордоном, поставив недозволено в місті, прийшов, отримав штраф. Фотографували, виписали постанову. Це суттєво, я рахую, виправить дану ситуацію і свідомість наших водіїв, громадян. Зараз можна вплинути? Ну, ми ж не чекаємо злодія, поки він вернеться на місце злочину. Все-таки його розшукують. Тут забрати авто, відправити на штрафмайданчик. Ну, це не є таким грубим порушенням для того, щоб... Забирають в яких випадках? Якщо дійсно є або якась небезпека, або затруднений проїзд. Так, це є порушення. Ну, але це не є такою настільки серйозне і настільки небезпечне там для оточуючих і так далі правопорушення. Розумієте? От і все. Я вас почула, будь ласка, у вас є коментар? Ну, я просто згідний з цим. Тобто людини немає, водія немає. Якщо патрульна машина приїжджає і тут водій сідає в машину, ну десь підходить, тоді його можна вже перевірити, там скласти протокол. Якщо водія немає, це треба його чекати. Там може цілий день чекати, звичайно, що це неефективно. Будемо сподіватися, що появиться фотофіксація. Був вже такий період, коли була фотофіксація, і я вам скажу, що дуже тоді реально зменшилась кількість таких порушень. Тобто, ще багато залежить від законодавця. Дякую за коментар. Нагадаю, працюємо в прямому ефірі. Телефон для зв'язку незмінний 61 90 60. Слухаємо вас, ставте своє запитання. Хорошо. Добрый день. Доброго здоровья. Вот стоят машины возле домов, где зеленая зона. Пусть начальник полиции, ему просто совет, добьется его решения горисполкома. Те, кто живет с машинами и ставит машины рядом с домом, пусть засеют зеленой травой и поставят металлические сетки, как принято во всем мире. А вот посмотрите, у нас дороги рядом или рядом, что находится с домом, хуже, чем поселочная дорога. Вы можете добиться решения горосполкома и пообещать горожанам это? Это будет делаться за счет владельцев машин, которые живут в этом доме. Зрозуміло. Будь ласка, хтось може якусь адресу? Це, напевно, що не компетенція, так як сказали, що начальника поліції засівати газони і наше реагування на порушення. В принципі, було б непогано, коли кожен газон був огороджений, але це досить такі серйозні кошти. Ми в цьому році почали таку роботу, хто живе на Заріччі, на вулиці Свободи. Якщо спускатись від проспекту Міра, з лівої сторони минулому році побудували новий тротуар, із плитки гарний тротуар, і по ньому одразу вже поїхали автомобілі. То ми почали ставити огороджувальні стовпчики. От на провулку Володимирському також. Я думаю, що це в нас піде якби в систему. І такі місця, де найбільше порушення відбувається, будемо відгороджувати від транспорту. Власне, про небезпеку автомобілів повертаємося до представників Міністерства надзвичайних ситуацій. Автомобілі у Хмельницькому цього року горять значно частіше, ніж минулого. Лише за 3 місяці кількість займань автомобілів перевищила статистику минулорічну. Прошу, будь ласка, коментар і далі продовжимо.
2015 році на території Хмельницької області зареєстровано 77 випадків загорання автотранспорту. Це і легкові автомобілі, і вантажні автомобілі, і автобуси. Якщо порівняти цю статистику вже з цим роком, в 2016 році, менш ніж за 3 місяці поточного року, вже виникло 29 таких пожеж. Тобто ми бачимо, що є ріст. Звичайно, якщо проаналізувати причини виникнення цих пожеж, то 50% на 50% ділять це коротке замкнення електромережі, несправна електропроводка, простими словами. І також основна доля причин – це, звичайно ж, підпал. Коли автомобіль стоїть на стоянці або під будинком, внаслідок того, що проводка несправна, десь замикає і воно може загорітися. Така пожежа є досить небезпечна в тім, що в нічний час немає на місці господаря. І після того, як вже вона почне горіти так, що вона буде помітна, тоді аж викликається пожежна охорона. І тоді, як правило, ми приїжджаємо на те, щоб не допустити вибуху цього автомобіля і загорання поруч з розташованих автомобілів. Відповідно до правил пожежної безпеки України, забороняється розташовувати автомобілі в наскрізних проїздах дворів. Тобто вони будуть заважати проїзду іншого автотранспорту, а також спеціального транспорту. Також не можна ставити ближче 10 метрів від воріт до в'їзду на об'єкти, тому що об'єкти, як правило, вони є потенційно небезпечними, можуть в будь-який час також стати там і надзвичайна ситуація, і пожежа, аварія, для того, щоб можна було пропустити спецавтомобілі. А також заборонено розташування автомобілів ближче 5 метрів від пожежних гідрантів. Це дуже велика проблема, тому що особливо в центрі міста в час пік хаотичне розташування автомобілів іноді заважає тому, що пожежний автомобіль може спокійно під'їхати до місця пожежі і стати на гідрант. Води в пожежному автомобілі при роботі двох стволів вистачає на 3-4 хвилини. Решта успіху гасіння пожеж залежить від того, як вчасно і правильно автомобіль стане на гідрант вуличний і буде поповнювати запаси своєї води. І якщо на цьому місці буде стояти легковий або там вантажний автомобіль, то це, звичайно, ускладнює гасіння пожежі. Тобто ми з своєї сторони звертаємося до усіх учасників дорожнього руху не ігнорувати ці правила, тому що вони, пожежні гідранти, для цього і призначені, для того, щоб пожежний автомобіль міг під'їхати і звідти забрати воду. Якщо там на ньому розташувати автомобіль, це буде небезпечно. Тим більше, що вони всі позначені спеціальними показчиками на дворах на фасадах будинків, метри до гідранта, вправо, вліво, тобто з цього можна зорієнтуватися. Ну, звичайно, якщо водій бачить, що він наїхав на люк простий, то це можна предположити, що це може бути пожежний гідрант. І в разі біди це може зіграти, скажімо так, погану шутку з тим, що приїде пожежний автомобіль, не зможе заправитися. Щодо розташування автостоянок, то державні будівельні норми регламентують, що відкриті автостоянки повинні розташовуватися не ближче 15 метрів від житлових будинків і споруд. Для того, щоб, якщо, не дай Бог, там станеться пожежа, загорання, щоб ця пожежа не переросла в пожежу цих будинків. І зважаючи на те, що місця для паркування більше не стає, тому виникають подекуди складнощі з тим, щоб особливо в дворах будинків, коли дуже багато автомобілів стоїть поруч, і в тому числі і на пожежних гідрантах, це, звичайно, ускладнює роботу рятувальників. Приходиться запрошувати додаткові сили і засоби, доводиться об'їжджати ці місця, які затруднені іншою дорогою, це все втрачається час. А на звичайній, на рядовій пожежі час грає дуже велику роль, тому що якщо втрутитись в ліквідацію цієї пожежі на перших 5-10 хвилин, можна успішно її ліквідувати. Якщо на ту саму дорогу потратити, саме об'їжджаючи ці автомобілі і в дворах більше 15-20 хвилин, то можна вже приїхати просто на згарище. А це не тільки збитки матеріальні, це може бути людське життя. Ми бачимо, що пожежі автомобільного транспорту останнім часом виникали дуже часто. Показовим є той факт, що мають місце пожежі не лише так званих автомобілів середнього класу, це і досить дорогі автомобілі. Така статистика і тенденція продовжується по Україні. Ну, хотілося б почати спочатку з тих вимог і практичних порад, які стосуються дій водія. Це в обов'язковому порядку виключати і вимикати від клеми, від акумулятора на транспортному заході. Найти можливість знаходити чи мати запасний ключ, оскільки дуже часто при виїзді на пожежі ми не можемо відчинити автомобіль. Звертаю увагу на
використання газового обладнання лише в організації, які мають ліцензію на певні види, на цей вид робіт. Крім того, обов'язковим елементом в салоні, в багажнику автомобіля має бути вогнегасник і кошма. Аналізуючи те, що ті пожежі, які мали місце на теренах України, у разі якби водії мали найнеобхідніші первинні засоби пожежогасіння, збитки були б набагато менші. Нагадаємо телеглядачам в прямому ефірі тема. Говоримо про паркування в дворах. Чи дозволене таке сусідство? І що зробити, аби ні водії не страждали, ні мешканці будинків, які не мають отих автівок? Про це все далі в темі. Отже, Валентине Віталійовичу, з огляду на статистику, все-таки підкажіть, чого більше, самозаймань чи все-таки підпалів? Ну, я вам скажу так, що на сьогоднішній день на території області зареєстровано 11 фактів загоряння автомобілів загального. Це частина 2 статті 194 Кримінального кодексу України «Умисне пошкодження майна». Із них 6 фактів загоряння і 5 фактів підпалів. Вони на сьогоднішній день... 50 на 50? Майже. Вони на сьогоднішній день всі розслідуються, проводяться розслідування, внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. І, відповідно, за результатами розслідувань будуть якісь вже наслідки. Є такий факт, це з приводу того, що не можна близько до мусорних баків. Угу. На початку березня в місті Кам'янець-Подільському від баку фактично загорівся автомобіль. Тобто підпалив, хтось кинув недопалок чи інший якийсь предмет, який загорівся, загорілося сміттєвий бак і, відповідно, загорівся через нього автомобіль, тому що дуже близько стояв біля сміттєвого бака. Так що тут є над чим задуматись. Пане Ігорю, якщо говорити про ту співпрацю МНС та поліції, як часто викликають на такі пожежі МНСники з вас, аби прибрати отой автомобіль сусідній, який стоїть на гідранті, або ж для того, аби звільнити проїзд в двір? Майже на всі виклики, що стосуються пожежі, чи то автомобіля, чи будь-якого майна, ми виїжджаємо паралельно. Тобто, можливо, на декілька хвилин чи секунд пізніше нам приходиться виклик, але нам постійно приходять ці виклики, паралельно виїжджаємо і реагуємо в разі необхідності прибрання екстреного, вживаємо всіх заходів, щоб усунути транспортний засіб і надати доступ до пожежних гідрантів. Таке сусідство небезпечне, ми вже згадували, і для мешканців того будинку, в якому сталася ця пожежа. Чи можна убезпечити людей, які живуть в тому дворі? Якимось чином там щоденно ходить представник ЖЕКу, там щоденно, можливо, щотижня, є ще якісь представники інших комунальних служб. Чи вправі вони вплинути на ситуацію або упередити її? Бачать, от автомобіль один і той самий стоїть на тому ж місці, біля, чи то на гідранті, чи то облюбував собі місце біля там розподільчого газового чи підстанції електричної. Ну, деякий час назад, от коли з'явилася патрульна поліція, от, бо ви знаєте, що був такий період такого правового нігілізму, коли ДАІ не було, а нової структури ще не створили. І за цей час, я так думаю, багато хто з водіїв розслабився трошки. От, коли з'явилась поліція, було доручено кожному керівнику житлової експлуатаційної контори перевірити територію, яка за ним закріплена, і направити такі списки транспортних засобів, які тривалий час стоять от в тих місцях, де ви сказали, і для того, щоб направити патрульну поліцію. І от в такому напрямку йде робота. Ці списки направляються і будуть так само направлятися. Відносно того, що поки що в комунальному господарстві немає спеціальної техніки, яка може евакуювати транспортні засоби. У нас є там автомобілі вантажні, спеціальна техніка, яка там посипає дороги, прибирає. От, поки що от така ситуація. Добре, що з'явилась патрульна поліція, яка от може забрати ці машини.
Нагадаю телеглядачам, що працюємо в прямому ефірі 61 90 60. Працюємо для вас. Чекаємо на ваші телефонні дзвінки. А я хочу запитати ще таке. Чи може водій самочинно облаштувати собі місце для стоянки у дворі будинку, навіть якщо він це зробив на безпечній відстані? Не може однозначно. Це є порушення. 152 порушення правил благоустрою, штраф 340 1360 гривень. Тобто, якщо водій заасфальтував собі шматочок там зеленої території і поставив на 5 метрах. Ну, ми знімали сюжет, ми, проїхавши місто, ми побачили дуже так багато таких місць в Хмельницькому, в наших дворах, де автомобіль. Хто має реагувати на це? Хто має складати протоколи? Це поліція, чи це відділ благоустрою міста, чи це управління житлово-комунального господарства? Хто відповідає за це? Ну, може складати і правоохоронні органи, і органи, представники органів місцевого самоврядування. Тобто всі можуть складати. Це порушення правил благоустрою. Тобто, якщо людина хоче щось зробити, от яке пов'язане з тим, що замість зеленої зони має бути якийсь майданчик, все можна робити тільки на підставі проєкту. Спочатку має замовити проєкт, потім цей проєкт узгоджується з всіма зацікавленими організаціями і вже на підставі цього може отримати дозвіл на проведення робіт. От. А якщо це порушується, відповідно... Хто має за цим, хто має протоколювати, хто має це робити, хто має слідкувати? Ну... Може скласти протоколи як працівник комунальної сфери, так і працівник правоохоронних органів. І ці матеріали направляються на адміністративну комісію, де от вже вживаються заходи впливу, там штраф виноситься. Наскільки великі штрафи? Ну, дивіться, 340 1360 гривень. Тобто 1360 гривень це може максимум, отримати да. штрафу представник, скажімо, мешканець нашого міста, який облаштував собі самочинну стоянку. У нас є ще один сюжет, і далі ми продовжимо. Зірвався. Чую, дзвінок є у нас чи немає? Скажіть, будь ласка. Алло. Слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, чи маю вам задати питання не просто про паркування машин, а про те, що кіоски заполонили під'їзд до будинку, не дай Бог пожежа, і за кіосків не можна під'їхати. Це по вулиці Майбольського 16 і зі сторони гарнізонної вулиці. На протязі будинку цілих 11 кіосків, навіть 15 метрів від будинку нема. І мешканці не можуть з першого поверху навіть подивитися на вулицю. Це заставлено кіосками. Власне, кіоски, автомобілі, знову ж, це вже питання благоустрою. Я так розумію, ми передамо звернення безпосередньо тим людям, хто за це відповідає. Повертаючись до правил паркування, скажіть, будь ласка, Хмельницький, власне, відрізняється від багатьох міст України продовженням того будівельного буму та тим, що маємо чимале скупчення ринків. А це створює додаткові проблеми для мешканців міста. До прикладу, в дворах довкола ринків Львівського шосе, на Львівському шосе у базарні дні ніде яблуку впасти. Що могло би виправити стан речей? Я думаю, в першу чергу, ставлення водіїв до вчинення даних правопорушень. Оскільки, навіть, як ви кажете, в ринкові дні, коли відбуваються у нас ринки, то є вільні місця на автостоянках, автопарковках. Тобто водій краще зупиниться під дорожнім знаком або заїде в сусідній двір на автозаправку, але не припаркується на автостоянці. Тобто це, на мою точку зору, це тільки відношення самих ставлення водіїв. Так. Чи можемо ми штрафами їх все-таки привчити до порядку? Штраф мав би бути дієвим механізмом? Ну, іншого виходу немає. І другий механізм теж це коли машину забирають. Це ще більш серйозний механізм, ніж штраф. Але я думаю, що і штраф буде достатньо. Кілька разів людина заплатить його, особливо тоді, коли от буде фотофіксація, коли це масово почнеться. І повинен бути порядок. В нас є ще така
ну, власне, не знаю, біда чи щастя для Хмельницького, ми є досить серйозним транспортним узлом. І особливо на окраїнах міста в автомобілі фури зупиняються на відстій, чим теж спричиняють чимало незручностей. Чи може поліція вплинути на них? Це ви маєте на увазі вулицю Старокостянтинівське шосе, ну, перед в'їздом? Зокрема, міста? Так. Новий, зокрема, новий, зокрема новий одне з місць, ну, так, скупчень. Наприклад, якщо про автобуси ви говорите, там три смуги в одному напрямку. І якщо вони припарковані з правої сторони, одну смугу займають, то через то не виникають ні заторові явища, і там, там інших обмежувальних ні знаків, ні інших місць немає. Тобто вони правила дорожнього руху не порушують. Двори довкола базару. Що можна зробити там? Довкола... Контролювати. Яким чином? У нас є, от ви згадали, 100 посадовців, які відповідають, які мають право скласти той адмінпротокол. За минулий рік і за 3 місяці цього року за жодного за порушення. Ми ж маємо на увазі, якщо порушення. За порушення правил. Автомобілі вони там стоять, це не значить, що вони взагалі, ну, немає ні проїзду, ні виїзду і так далі. В випадку, якщо не перекривається в'їзд, є підстави викликати тоді поліцію і евакуювати машину. Ну, я сказав, що вони мають право, а не ну, і зобов'язані, звичайно, але це ж не значить, що вони тільки цим займаються. В кожної посадової особи є якісь певні обов'язки. От. В даному випадку... Тобто це не пріоритетний напрямок? Даному... Чи незручний? Ні, ні, при чому тут? Значить, дивіться, який механізм. Треба знайти цю людину, яка порушує. Потім треба, щоб він сказав правильно своє прізвище, ім'я, по батькові, адресу. Тобто він має документи пред'явити. Працівнику комунальної сфери він не зобов'язаний цього робити. Чи може бути тандем? Поліція звичайно, і працівники звичайно, комунальної сфери? Звичайно, це те, що я говорив. От, якщо виникає така ситуація, тобто це має бути неодноразово, це має бути весь час. Стати системою. Але... Що ж, хочеться сподіватися, наш час вже вичерпаний. Ми закінчили, відпрацювали 45 хвилин. Дякую вам. Хочеться сподіватися, що оцей тандем в Хмельницькому буде ефективним і наші двори стануть схожими на справді затишні двори, красиві, зелені. А автомобілі будуть стояти на тих місцях, де вони мають стояти. Дякую вам. Думайте, аналізуйте, робіть висновки. Побачимось.